Друзі, усім привіт! Ми з України. Зараз чекаю Ніку. Вона пішла забирати результати аналізів, які вона здала. І зараз з цими аналізами ми їдемо до лікарні. Її будуть вирішувати вже, чи вона буде лягати у лікарню, її будуть колоти уколами, лікувати ці бактерії, які знайшли. Або це можливо робити вдома, там лікуватися або таблетками, або я можу ці уколи робити. Це буде все вирішуватися. Що хотів ще сказати, поки Ніка ще стоїть там у черги, вона зараз прийде, ви всі її побачите. В мене знов якась халепа, вискочили якісь п'ятна, я не знаю, на лахтях. Дивіться, дуже все красне, все повністю красне. Я не знаю, що це, я думаю, вам все видно. Повністю все красне, на костях теж така от фігня, і воно все якось зудить, воно якось все чешеться. Дуже неприємно, я тільки що взяв направлення у лікаря до дерматолога. І зараз буду їхати до дерматолога теж, щоб він подивився, бо я не знаю, що це вже коїться. Але це в іншій лікарні. Зараз ми бігом їдемо до лікарні, де Ніка стає на обліку для вагітної. І потім, мабуть, поїдемо до лікарні, щоб подивився мене дерматолог. Взагалі не зрозуміло, що це таке. Взагалі не зрозуміло, воно так чешеться все. Якісь наші пузирки беруться. Якщо у вас були такі похожі симптоми, будь ласка, напишіть в інстаграмі, щоб я вже розумів. Може, у когось таке було. Блін, ну де ж воно? Не знаю, так довго. Ну, іде, круто. Ну що ти? Очередь там така сумасшедшая. Та ти могла взагалі без очереди? Все в порядку очереди там. Ну, мене одна жінка пропустила, звісно. Побачила, що ти вагітна? Да, ну, слава Богу. А вторая теж жінка, їй в больницу ложиться. Тоже говорить, а я сижу, а він мене толкає. Вона говорить, да йдіть уже, він вас зараз затолкає. А дитина толкає? Йдіть, а воно ж толкається, а я ай. Оно і що, толкається, не може ти сидіти, говорю, да. Льолік наш уже не товкається, штовхається там. Ох і Льоля. Не хоче. Все, поїхали? Да. Мені ж потім треба до моєї лікарні з'їздити. Мені зараз просто, мені треба дві копії, одну я занесу, просто зайду занесу її. Ну, і Василь Васильович. Ну все, поїхали. Поїхали. Ну ти з ним, він тобі що скаже, да? Буде лягати чи ні? Чи він тобі подивиться, да, навірно? Ну да. Ух. Даже не хочу об этом думати, якщо чесно. Ну ладно, поїхали. Поїхали. Блін, я не знаю, де дивись, скільки людей, йо-моє. А куди вони всі? Даже не знаю. Йо-моє, ти прикинь, тупа двіжуха. Страхова компанія якась. Та ні, це може якась очередь за молоком чи що? Ну, блін, очередь, да. Да? А куди? Це, навірно, на бір... Блін, я не знаю, що це таке. Хер його знає. Куди? Та я думав, ні, там же біржі нема, блін. Фіг його знає, що це таке. Треба буде їхати обратно поінтересуватися. Та очередь така. А там така... І мужчина там стоїть, всі говорять, дівушка, можна, ну, є ж. Угу. Дівушка, мені тільки забрати. Думаю, блін, так і мені тільки забрати. Угу. Так я ж сижу беременна, нічого. А ти не можеш постояти. Ні, ну взагалі забирати, то не треба в черзі стояти. Ну, вона сказала, все в порядку в очереди. А, ніфіга себе. Куди йдемо з п'яточком? Большой, большой секрет. Я надіюсь, мене зараз в очереді беременною. Девочки не сидят. Це вже нове якесь платье, так? Да? Да, видиш, у мене кожен день. Ого, то ти кожен день якісь нові одягаєш. Да. Нічого собі. Щоб ти мене похвалив, така. Так, красиво. Красиве платье? Так, да, кожен день якесь нове платечко. Ну, вже закінчились. Угу. Красиво. Та на мій животик вже ж нічого не налазять, от це тільки сарафанчики. Мені треба зараз йти. За вами, так. Да, да. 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 А да. Вона що, пішла вже? Ні. В цей. А ти ж тільки занеси? Не тільки занеси, так. Що
она за НСА, я не сказала за НСА. Ксерокопия. Ксерокопия. Все? Да, в очереди. Не училась того. А, мне? Да. Так я только занести это сказала. Мама, забыла, ладно. Какие? То ты сказала или ничего? Та женщина, я сразу так, она, наверное, просто за НСА. Я говорю, там она за НСА ксерокопия. Ты бачила б лицо цієї дівчонки. Це жесть. Так я быстро обскочила. Таке ощущение, щоб вона, наверное, блин, виплюнула, блин, всіх би з'їла. Так я быстро обскочила, щоб не услышать ничего. Тут і роддом, короче, і лікарня. Тут я на другому поверсі лежав. А я зайшла, а там какая-то другая гінеколог. Там не это, да. Опа. Гінекологічне відділення. Тобі сюди. Готова? К чему? Гинекология. Да. Да? Да. Сидимо в черзі. Ну, читаємо. Ну, в черзі. Так девочка, в общем, была недовольна на меня там. Да, вообще, ты говоришь. И такая, если ты и бачила лицо, то... В очереди. Не учили занимать, нет. Ну, я так и знала, ну не без этого, когда. Я ж просто занести. Я там, наверное, пробыла от силы 10. Да-да. Где так? Всегда. Чё? Что сказала? Ужасный анализ. Винский? Да? Кошмар. Найдите. На Наташи. Что сказала? Направление на стационар. Что? Лягать, да? Да. Ого, ё-моё. Внутривенно. Капать? Да. Ё-моё. Класс, да? Ты ж дай. На неделю ложат в лекарню? Угу. Ух ты, ё-моё. Класс, да? Херовый анализ, значит, бачишь? Ну, сказал, анализ ужасный. Не просто поганый взгляд, ужасный. Значит, надо, бачишь, все-таки лягать. Ё-моё. А що він, що куди зараз? Зараз надо? Зараз надо в 6-й кабінет, щоб вони мені дали направлення на стаціонар, а потім десь тут повинно бути приймальне відділення, щоб там завели мене на цей. Взагалі на неділю тебе ложать, так? Да? Да. Ну я у нього спрашивала, скільки же це лежать, ну він сказав, що неділю. Ну, по идее, неделю, а там, как оно там вылечится. Ну, домой можно, да, на вечер отпускать тобой? Что он сказал? Ложиться в стационар, я ему говорю, это на целый день, а он, ну, а где ты живешь? Я говорю, я здесь, я говорю, я... А, ну, если рядом, то он же думал, может, я откуда-то там далеко. Говорит, то там... Днем полежишь, а потом я тебя буду отпускать. Ну да, ты прокапаешь тебе и все. А смысл мне целый день лежать? Если так подумать, да? Да, блин. Да як я буду ж лежать, а на вечір, короче, додому, понял? А сколько, интересно, это надо приходить? Утром. Ну, до 8 утра. Ну, я в 7 утра вже був лікарі. Ти будеш 8, ну, а що ти робити? Отак я 2 неділі, блин, в цій лікарні свої пролежав. Не, блин, що там воно передається? Воно ж на капельним путем твоєї, блин. Ну, а що ти зробиш? Я не хочу. Ну, треба лягати. Бачиш, все равно треба лягати в лікарні. І навіть в твоєму місті були праві, що лягати так, все ж треба. Так, в моєму місті ніхто не брав аналізи, які я у них взяв. Да? Вони тупо лягають, да, пофігу? Вони просто сказали лежись. По обичному аналізу мочі. Їм прийшов обичний аналіз тут, який я здавала тут. І вони сказали лежись в больницу. А треба ж конкретний аналіз, щоб там все понятно було. Вони теж сказали, але вони сказали... Просто в тупую ложись, всю больницу. Так, сейчас тебе надо до гинеколога, сейчас да? Сейчас мне нужно в 6-й кабинет взять направление на стационар, потом мне пойти в приймальное отделение. Тебе заведут карточку сейчас? Мне заведут карточку и тогда... Сейчас обратно будут брать Стефанику. Кровь, блин, ё-моё. Зачем кровь? Ну, при поступлении будут сейчас кровь брать, с вены, слухать давление, потом кардиограмму сердца. Знову. А, в тебе ж є. В тебе є, скажеш, в мене є кардіограма. Я тільки скажи, робила це позавчора.
к Стефанюку обратно подняться в этом направлении. Ну, він тебе зараз положить в палату, а на обід, ой, сразу потім уходиш. О, тобі треба тарілку, ложку, коротше, будеш збирати і будеш їсти. Не хочу я там їсти, я не буду там нічого їсти. Там так вкусно. Ні, не буду. Не бійся. Не хочу, я лучше буду голодати. Він сказав, аналізи взагалі херові, так? Да? Аналіз ужасний. Неплохой, а ужасний. Понимаете? Ну, это же даже не плохой анализ, ужасный. Ужасно, да? Боже мой. У меня истерическая, мне смешно просто. Да, я разумею. Мне когда очень плохо, я начинаю улыбаться и смеяться. Ну, хорошо, что мы сейчас это пресекли, понимаешь? Ну, да. Дороги. Сейчас тебе неделю, не неделю, да? Неделю полекуйте, там будет видно уже. Пипец. Ну, на месяц мне точно должно, ну, лечение помочь, а там, да, посмотрим. Це ж надо таке. Буду плакати. Так, ну що, я поїхав нам до лікарні, коротше, невеликий. Я поїхав до дерматолога зійшов, потім до тебе сюди приїде. Я бігу, я швидко зроблю. Ну, вона теж, хоч би мене не покликала. Нема там, що приходить. Давай тогда. Давай, я бігу. Ой, друзі, хірово, все дуже, Ніку кладуть у лікарню. Не знаю, як воно буде далі. На тиждень ви всі чули, що вона сказала. Це не є дуже добре. Блін, нас хтось так зглазює, що просто піпес. Що з Леркою, з Наташою у нас було не все гаразд. Ех, хоч бери і не роби, відоси не випускай, знаєте, люди різні є. Можливо, я помиляюсь, але, знаєте, все суєвір'я, це воно працює. Дуже стрьомно це все, не ожидав я, що її положать до лікарні, але, ну, якщо треба, то треба. Треба лягати в лікарню, треба лікуватися. Дуже ужасний аналіз, сказали, дуже аналіз. Це діагноз поганий, в неї оці бактерії знайшли в мочі там. Ребята, приїхав я вже в свою лікарню. Я в одній лікарні, Ніка в другій лікарні. Ось так і лікуємося. Боже, скільки народу. Людей іде. Друзі, тільки вийшов від лікаря. У мене все-таки дерматит. Треба купляти таблетки, 10 днів пити і мазь. Ну, крем якийсь приписав мені. В общем, десь якась чи інфекція, чи може укус якийсь, кажуть, чи обтраву десь. В общем, ось така справа. Зараз бігом буду їхати до Вероніки, щоб встигнути до неї. Все, тут дуже швидко я в своїй лікарні пройшов це обстеження. Мені одразу сказали дерматит. Що ще скажу вам, прихрамую, хромаю. Мабуть, таке відчуття, що воно ще, ну, ще хуже стало. Я все ж хромаю, дуже неудобно ходити. Не знаю, дуже це все печально. Їдемо до Нікусі. Нікуся тут рядом, ми живемо недалеко від лікарні. Зараз оформлятися до лікарні. Ой, ні, я не хочу. Цілу неділю. Стучись туди, заходь. Скажи мені, да, скажи мені на госпіталізацію. Військові? Да, наверное, що там же ж. Ладно, подождем. Не хочеш покатаю на колесі? Ні, не хочу. Боже, покатати. Я недавно був тут з я. Прикинь, а тепер ти. Приймальня. А хоч я тебе покатаю? Не надо. Не надо туди сідати. Тобі, знаєш, тобі тут актуальніше, ніж мені. Та-да. Своєю спиною. Це точно. Це точно. Ой, все. Ха. А що сказати? Так, ноги не піднімай, там льолік, блін. Льолік не в ногах, а в животике. Що сказала? Халат, да? Халат, постельное, что-то там, мисочка, чашечка. Ё-моё, ну хоть на ночь ты будешь додому.
Да, мне ж не надо целый день, а то если бы мне целый день... Да. Не хочу. Хочу. Я не хочу. Большой? Да, очень. Он будет богатырь, воин? Да, большой. Сильный пацан, будет как Кличко. Володя или Виталя такой. Да? Ну, а сильный боксер. Ну, или как Вася. Ломаченко. Как наш Васька Ломаченко. А ты здесь тоже оформлялся, да? Ты так радуешься, что ты лягаешь в лекарню? Нет, я стараюсь отвлекать себя от этой мысли, как-то позитивно настраивать себя. Вау. Нику кладуть зараз у лікарню. Ми думали, що завтра зранку її положать. Ні, коли в день, якщо ти в цей день оформляєшся до лікарні, то в цей день ти вже повинна лягати. Вона мені тільки що пише: Женя, їдь по мої речі. Я тобі скажу, що взяти там халат, капці якісь там, тарілку, ложку. В общем, я поїхав, бо вона мені написала, що треба їхати брати. Красний, підожди, де ж він? Самий нижній чи? А, є. Powerbank взяв зараз. Так що. Чашечку, ложечку, мисочку. Там все остальне. Так, добре. Дві тарілки, одна на перше, на друге. Стаканчик, вилка і ложка. Наверное, конфеты кину сейчас. Все. И самое главное, это Ника попросила, чтобы я ей Лолу положил. Потому что она без Лолы не сможет. Все, уже пакеты готовы. В общем, Лола лежит. Все, еду до неї. Пад взять. Треба, наверное, взять iPad. 100%. Все, что она забыла. Она мне вообще за него не сказала. Друзі, ось так я зараз буду збирати Ніку до пологового будинку. Її на неділю положили. Ось що вона мені каже, їй потрібно. Ну ладно, це понятно. Нащо лак для волос? Не розумію. Косметика? Не розумію. Мило? Ну понятно. Зубна щотка? Розумію. Її дуже чудова розчоска? Розумію. Бритва? Треба. Туалетна вода, треба. Ну, і навушники до айпада. Ось так ми її збираємо. Друзі, я не розумію, чому така черга. Це взагалі що це і куди це? Ого! Я такого ще давно не бачив. Йо-моє, це що, переселенці чи що? Купляю ліки, я вже її приніс, все. Дивіться, це я на неділю і будуть закалувати антибіотиками. Прикинь? Одні антибіотики. Ну нормально. Ну не дорого, скупили на 800. Ну на неділю, це так. На 800 чимось гривень, коротше, вийшло. Ну не дорого, я думав дуже-дуже багато. У мене вийшло 4 тисячі гривень. Прикинь, лікування. Ні, то не так. Ти маєш. Ну ти будеш теж в той лікарні лежати. Як це мені в один час лягли з тобою? Я не знаю. Не бійся. А там діти, ти слиш, там новорождені діти ще кричать. Так, вони теж лежать. Четвертий? Друг. А, четвертий. І хоч, так. Да. І там діти так. Да? І так слышно прям, що вони тільки... А мені заходить туди можна сюди? А я не знаю. Навіть. Ну я ось у тобі несу. Блін, а похила нема? Я в моїй, зараз будуть орати. Пішли. Будуть не кричати. Куди? Наліво? Ну так. А? Вроді так, так. Да, в ту сторону. Це як у терапевта і
Мені в другу палату. Куди? Розучу в ній в роддом. Тут це етажом нижче. На етажом нижче. То тобі в роддом чи що? Перепілкала. Так я тебе видів. Вот. Да, пішли. Пологово виділи? Так, да, я туди завалю. Ух ти. Це твоя палата? Так, да, а ти? Доброго дня. Нормально. Ой. Да, блин, я что? Та не кричи, люди сплять. Не кричи, люди сплять. Так ти побіг все, і потім буде менше. Пошли. Куди? Куди? Можна ти ж розложи тарілки. Я зараз розложу. Сразу розложи, бо їсти буде. Я не буду тут їсти. Ти що? Тут клас? Ні, я тут не буду нічого. То на що я тарілки тоді брав? Будеш привозити мені суші, які вони положать. Там угу. Конфетки взяв теж. Так, да, взяв конфети. Ти ж ти ходив? Ну, нормальна палата. Така велика. Ого, тут як. Да. Будеш ждати. Все, добре, дякую. Будеш виходити, Аня. Давай. Ну що, друзі, Ніка вже лягла в лікарню. Не знаю, домовиться вона чи ні, щоб її відпускати додому. Тому що їй не один раз колоти уколи внутривенно, а два. Тобто зранку та ввечері. Я кажу їй, домовляйся, бо вона дуже, дуже, дуже розчарована, що може взагалі знаходитися там ціли сутки, цілий тиждень. Я кажу, домовляйся з кожним по сміні, домовляйся. Скажи, відблагодариш там, чи по шоколадці, чи як там. Щоб вони її першу вкололи, вона пішла додому. Потім домовилась, ввечері прийшла, її знову вкололи. І тоді вона тільки може ночувати вдома. Зараз їй катетер, оцей катетер всунуть в вену. Буду дуже багато колоти антибіотиків. Я поїхав додому, бо дуже болить голова. У мене, я не знаю, мабуть, давлення піднялось, через хвилювався, дуже болить голова. Зараз треба лягати та спати. Ну, може, дуже болить голова ходити. Не може, навіть глазами шевелить.